Моє вітання усім шанувальникам спорту. В цій програмі мова піде про два олімпійські і найпопулярніші, можливо, види спорту серед ігрових – це футбол і гандбол. Про футбол говорять дуже багато, зараз певна криза в нашому елітному дивізіоні. Але зате бурхливо розвивається дитячий і юнацький футбол. Завдяки таким людям, як мій співрозмовник Валерій Золотухін, який очолює зараз відділ чи комітет юнацького футболу, Федерації футболу України, маючи величезний досвід, Валерій, все ж таки от на цій роботі. Проєкт Ю-19, по-моєму, шикарний в тому сенсі, що діти наші, які виходять з академії футбольних секцій, вони продовжують своє життя. Багато хто втрачається після 17 років. Так, ми цей проєкт давно акумулювали його ідею, і в цьому році, завдяки сприянню керівництва Федерації футболу, ми все ж таки змогли цей проєкт запустити. Він у нас є пілотним на сьогоднішній день. Декілька слів про проєкт. У нас взагалі-то хлопці команд Ю-19 грають. Це команди прем'єр-ліги. Там нараховується 14 команд, які приймають участь у цих змаганнях, але ми хотіли зробити проєктом першої ліги Ю-19, дати можливість цим вихованцям дитячо-юнацьких спортивних шкіл і професійних футбольних закладів все ж таки продовжити свою футбольну кар'єру і через декілька років бути задіяними у професіональних командах. На сьогоднішній день цей проєкт почав діяти, в ньому приймають участь 18 команд, які розбиті на дві групи. Одна група західна, одна центральна-східна, південна. От, і ми зараз популяризуємо цей проєкт з величезними нашими бажанням його, щоб він був розвинений. І в наступному році ми хотіли б його бачити у об'єднаному проєкті. Так у нас іншого виходу немає. Нам треба дбати про майбутнє і про своїх саме футболістів. Так, і є ідея, є така підтримка Федерації футболу. Суть цієї ідеї полягає в тому, що ми хочемо об'єднати команди прем'єр-ліги, зобов'язати за рахунок внесення певних змін в регламент по атестації футбольних клубів команди професійних футбольної ліги, для того, щоб всі вони виставляли команди Ю-19. І, безумовно, це команди дитячо-юнацьких спортивних шкіл провідні, які не мають професійних футбольних клубів. От, я думаю, що завдяки підтримці, знову ж таки, керівництва федерації, цей проєкт нам вдасться в наступному році запустити, і він буде працювати. І він не народився зненацька. Ми вивчали досвід від європейських країн, де змагання в віковій категорії Ю-19 є найпоширенішими. Вони самі розвинені, вони самі демократичні, тому що за спортивним принципом розподіляються команди. Хто грає краще, він грає в більш елітному дивізіоні. Команди, які мають менші фінансові можливості, менші якісь умови, і звідси виходить те, що вони показують гірші трошечки результати, вони посідають нижчі щабелі. Але цей проєкт зроблений саме не для команд, а для гравців. Для гравців, які повинні бути задіяні через декілька років в професійних футбольних клубах і які на меті мають стати професійними футболістами. Ну, я думаю, що і для глядачів, для вболівальників. Адже я бачу, з яким інтересом ходять на Ю-19, особливо не в тих містах, де ситі футболом, а там, де піднімаються команди, де на молодь звертають увагу, ну, це дуже хороший такий стимул для вболівальників. Я хочу сказати, що родзинською цих команд, які грають, це в першу чергу є те, що грають місцеві вихованці. От на сьогоднішній день я хочу поставити в приклад такі команди, як міський футбольний клуб «Житомир». Це команда, яка була сформована буквально за декілька там місяців, і вона зараз заявлена в змаганнях аматорської ліги та виставляє команду в Ю-19. Команда, ну, це в Житомирі, ну, нарешті буде підніматися футбол. Да, це житомирський бум на сьогоднішній день. Я якось, будучи в Вовручі, включив радіоприймач і чую анонс з матчів Ю-19. Для мене це було просто певною несподіванкою, але наскільки професійно там підходять до цього питання, дуже, дуже чудово поставлено питання. Другий приклад. Рівне. Народний футбольний клуб Рівне. Команда також виставляє юнаків Ю-19. Футбольний клуб Львів. Це западний регіон.
в нашому центральному, східному і південному регіоні. Це такі команди, як професійний футбольний клуб «Арсенал» Київщина, футбольний клуб «Дінас», «Жемчужина» Одеська. Тобто це ті команди, які дбають про майбутнє. На ваших очах виростали, ви ж за дитячий футбол коли так, піднімали так. його. Це ті діти, які випустились в минулому році з змагань дитячо-юнацької футбольної ліги, 17-18 річні, вони зараз задіяні в цій команді. Це є продовження їхньої футбольної кар'єри. Вони зараз поступили там вищі навчальні заклади і продовжують своє професійне зростання. І я вважаю, що нашою великою перемогою буде те, якщо хоча б 2-3, а можливо навіть і 5 десяток цих футболістів будуть задіяні в професійному футбольному клубі, укладуть професійні контракти. Це на сьогоднішній день є наша головна мета. І про дітей. Все ж таки, вам це дуже близька тема, тому що я пам'ятаю, як на Київщині ви прийшли. На громадських засадах із 40 команд в Київській області почали грати до ЄФЛ 108 команд. Тобто, оце наше майбутнє. Погляд ваш в майбутнє, дійсно, виходячи з сьогоднішніх реалій. На сьогоднішній день ми у нас у комітеті юнацького футболу і в керівництві дитячо-юнацької футбольної ліги завдяки ідеям наших провідних тренерів і керівників футбольних академій «Динамо» і «Шахтаря» Олександру Олексійовичу Іщенку і Олександру Анатолійовичу Фундерату є ідея реформування змагань дитячо-юнацької футбольної ліги, тобто створення еліт-групи. Я не хочу зараз лякати телеглядачів, тому що ця ідея тільки в стадії формування, і вона буде полягати в тому, що будуть команди елітної групи, які попадуть у цю елітну групу, вони будуть мати більші фінансові навантаження, ніж є зараз, але ми це все робимо послідовно. Ми хочемо переформувати ці змагання вже в наступному сезоні, для того, щоб дати можливість закласти в бюджети цих клубів відповідне фінансування. Я вважаю, що це правильний крок, і цей крок дасть можливість нашим футбольним професійним клубам, дитячо-юнацьким, все ж таки зростати у більш серйозній конкуренції. Це на сьогоднішній день є головна мета цього проєкту. Ні для кого не секрет, що в минулому році фінальні змагання серед команд дитячо-юнацької футбольної ліги, 4 фінали, в 3 фіналах «Динамо Київ» обігрує своїх опонентів у фіналі з рахунком 5-0. 3 фінали, 5-0, вони як по замовленню це все зробили, але це не головне. Головна проблема в тому, що все ж таки ми повинні створити певний рівень конкуренції для цих команд. От, і це зробить ми, якщо команди будуть розділені за спортивними принципами, за принципами своїх можливостей, то тоді буде цікавіше змагання як в еліт-групі, так і в вищій лізі, так і в першій лізі. І саме тому ми зараз над цим проєктом ми працюємо. Безумовно, він буде мати декілька непопулярних років, але все одно ми повинні це зробити в облага футболу, розвитку дитячо-юнацького футболу. Це по-перше. І по-друге, уже в форматі цього проєкту ми хочемо зараз відродити питання виплати, достойної виплати компенсації за підготовку юних футболістів. Тому що не для кого не секрет, що такі команди, як «Динамо» і «Шахтар», відбираючи, скажімо так, футболістів з інших регіонів, в першу чергу вони, безумовно, підсилюють свій склад, і тому такі результати Має бути мотивація тренерів, так, які виховують. Але я хочу надати, ще раз підкреслити позицію керівників футбольних клубів «Динамо» і «Шахтар», що вони погоджуються. Вони, ще раз говорю, погоджуються на те, щоб коли буде випрацьований, виписаний механізм оплати компенсаційних цих виплат за підготовку футболістів, вони погоджуються з цим механізмом і готові. І тоді це буде цивілізований правила гри, коли люди будуть розуміти, виховати футболіста, твій футбольний клуб отримав кошти, ти його передав. Це на користь і дитині, вона зростає в більш конкурентній середі, і на користь іде тим тренерам, які виховали цю дитину, і тим школам, які безпосередньо повинні отримати компенсацію. Ми зараз готуємо відповідні документи на керівництво Федерації футболу. Я вважаю, що за підтримки провідних наших тренерів це питання буде зрушено з місця, і ми його зможемо вирішити все ж таки. Прекрасна мотивація для тренера. Нарешті це буде, тому що ми про це говорили дуже багато, але зрушила справа з місця. І наостанок, все ж таки база розвитку дитячого футболу. Федерація футболу робить чимало, а на місцях, ви самі розумієте, бюджети такі, хоча начебто у нас самоврядування піднімається, але це дуже і дуже непросто. На превеликий жаль, я з вами згоден, і тут питання, знову ж таки, у нас на порядок денний виходять ентузіасти, фанати.
за рахунок яких все ж таки цей футбол на місцях розвивається, але ми, як Федерація футболу, все ж таки зараз робимо ті кроки, щоб все ж таки підняти статус регіональних змагань. Ми відпрацювали типовий регламент змагань регіонального рівня, і я вважаю, якщо в регіонах приймуть цей регламент за основу, тоді все ж таки будуть відпрацьовані якісь більш-менш належні, зрозумілі демократичні правила гри, і це піде на користь розвитку дитячого юнацького футболу в регіонах. Да, безумовно, проблеми є. Ми не хочемо зараз їх приховувати. Це в першу чергу фінансування, транспортні витрати. Ну, ті питання, які були наболівши вже доволі давно, але все одно ми зараз будемо робити все можливе для того, щоб ці питання проблемні повирішувати. І керівництво Федерації футболу зараз робить, відкриває майданчики, будує стадіони. Безумовно, якби було 3-4 таких федерацій, то воно було б. Але все одно у нас ми робимо, і на кожній відповідній нараді йде інформування про те, скільки побудовано, коли буде введено в експлуатацію нові стадіони. Я вважаю, що Федерація футболу робить всі ті кроки, які зараз є в їх можливостях. Ну і чуючи свого співрозмовника, якого знаю дуже давно, людина обов'язкова, це все буде втілювати життя, можна не сумніватися. Побільше б отаких працьовитих, креативних людей, і у нас розвивалися б усі види спорту на належному рівні. Вам успіхів, Валерію, і по ходу розвитку проєкту, звичайно, взимку, і далі ми будемо регулярно ось на цьому майданчику інформувати наших телеглядачів про те, як просувається і Ю-19, і те, як розвивається дитячий футбол в усіх регіонах. Дякую вам. Дякую вам. І удачі. Дякую.